Так, вітаю, шановні студенти. Доброго ранку. Продовжуємо наші лекції. Сьогодні наша тема – це питання вимірювання інформації. Розпочнемо саме з вивчення цих питань. Нагадаю попередню лекцію. Згадайте, будь ласка. Ми вже казали про те, що мінімальна одиниця виміру інформації – це є біт. Біт – це двійковий розряд. Таким чином, ми вже з вами згадали, що якщо інформація представлена у символьному вигляді, то один символ в бінарній системі обчислення, один двійковий розряд – це біт, мінімальна одиниця виміру інформації. І от саме такий погляд на інформацію – він має назву алфавітний, об'єктний підхід щодо вимірювання інформації. Це вимір інформації в тексті, створеному за допомогою алфавіта. Алфавіт складається із символів. Кількість символів алфавіту, це розмір алфавіту, має назву потужність алфавіту. Давайте позначимо N. Ну, як приклад, алфавіт латинський, символи – це букви латинського алфавіту. Так ось, якщо ми отримаємо подію, отримаємо, запишемо символ цього алфавіту, поява символу алфавіту з однаковою ймовірністю, можливо, в тексті, то так звана формула Хартлі – визначає зв'язок між кількістю можливих подій N, потужністю алфавіту, та кількістю інформації. Це два в степені і є, і дорівнює N. Таким чином, якщо всі символи в тексті можуть з'являтися з однаковою ймовірністю, ще раз підкреслю, і кількість інформації, що надається одним символом, і N – це потужність, розмір алфавіту. То тоді ми можемо визначити, підрахувати кількість інформації в текстовому повідомленні, де K – це кількість символів в тексті. Ну, а тепер згадаємо попередню лекцію. Ми з вами розглядали кодову таблицю, і всі символи, що опрацьовує EOM, для кодування символу використовується 1 байт. 1 байт – це означає 8 біт. Це інформаційна вага одного символу. Кількість символів в кодовій таблиці – 256. Оце і є, по суті, алфавіт. Таким чином, потужність алфавіта 256. І за допомогою формули Хартлі ми можемо, бачите, підрахувати все ж таки інформаційну вагу, кількість інформації, що надає один символ цього алфавіту. Таким чином, перший підхід для вимірювання інформації – алфавітний. Алфавітний. Це інформація, представлення в вигляді символу. Ще другий підхід – імовірностний. І ось тут, будь ласка, згадайте одне з визначень інформації. Згадайте, будь ласка, першу лекцію. І я підкреслював, що дуже цікаве визначення інформації, а саме, що інформація – це зменшення невизначеності. Так ось, один біт інформації також визначається. Також один біт інформації надає повідомлення, що зменшує невизначеність вдвічі. Ще раз, повідомлення, що зменшує невизначеність вдвічі, надає один біт інформації. Вага цього повідомлення – один біт. Давайте як приклад. Як приклад
розглядимо, так скажемо, бінарний пошук. Бінарний пошук. В чому тут справа саме бінарного пошуку? І оце, цей алгоритм пошуку, він досить універсальний. Ви будете його використовувати і в подальшому, при вивченні чисельних методів, при створенні алгоритмів пошуку інформації в масивах і таке інше. Наприклад, найпростіша така гра. Потрібно вгадати число з діапазону цілих чисел від 1 до 8. Як вгадувати? Ну що, задавайте питання. Перше питання, наприклад, ми задаємо. Чи менше це число 5? Якщо відповідь ні, це означає, що в подальшому ми будемо розглядати тільки числа з діапазону 5, 6, 7, 8. Ми зменшили вже область пошуку вдвічі. Наступне питання задаємо. Чи менше число 7? Знову відповідь нам надає можливість зменшити область пошуку вдвічі. І третє питання, коли ми ще зменшуємо область невизначеності вдвічі, дасть можливість вже надати відповідь. А саме це число 6. Кожна відповідь, котру ми задавали, відсікає половину варіантів. Ще раз підкреслюю, зменшує невизначеність вдвічі. І от кожна відповідь, кожне ось це повідомлення оцінюється в один біт інформації. Для того, щоб от цей найпростіший приклад, щоб оцю гру реалізувати, нам потрібно було задати 3 питання, а було на початку 8 важливих варіантів. 3 питання. Кожне питання надає один біт інформації. Таким чином, ми отримали 3 біти інформації. Це повідомлення, правильна відповідь, щоб ми її отримали, нам потрібно було 3 біта інформації. Продовжуємо, будь ласка. Якщо, а це був приклад реалізації подій, котрі відбуваються з однаковою ймовірністю. Так от, кількість інформації для рівноймовірностних подій, вона визначається формулою Хартлі. Формулою Хартлі. Де N – кількість можливих ситуацій і кількість інформації. Знову ж таки, розглянемо невеличкі приклади. Перший приклад. При вгадуванні цілого числа з діапазону від 1 до n отримано 6 бітів інформації. Чому дорівнює n? Ну, застосовуємо формулу Хартлі. N підраховуємо як 2, підносимо до степені i в шостій степені, це означає, що ми розглядали діапазон цілих чисел від 1 до 64, бо 2 в шостій степені – 64. Другий приклад. В корзинці знаходяться 16 куляк різного кольору. Скільки інформації надає повідомлення про те, що з корзини дістали червону кульку. І так ще раз. 16 різнокольорових куляк. Коли ми достаємо кульку, відбувається подія. З однаковою ймовірністю ми можемо дістати кульку або синього, або червоного, або жовтого кольору. З однаковою ймовірністю. Тому для підрахування кількості інформації, коли відбулась подія, повідомлення, що ми дістали кульку, підраховується за допомогою формули Хартлі. І так,
У нас n дорівнює 16. Тому логарифм двійковий від n, логарифм двійковий від n, це буде 4. 4 біта інформації надає нам повідомлення про те, що ми дістали кульку, ну, відповідного кольору, наприклад, червону. Таким чином, якщо відбувається подія із множини n подій рівноймовірносних, то кількість інформації, що, в яке оцінюється повідомлення про цю подію, підраховується за формулою Хартлі. А й кількість інформації – логарифм двійковий від n. n – можлива кількість реалізацій. Якщо ми маємо події, що відбуваються з різною ймовірністю, то тут потрібно вже враховувати ймовірності цих подій. Ще раз, будь ласка, якщо ми маємо такі ситуації, що відбуваються події з різною ймовірністю, то нам потрібно враховувати ймовірність цих подій. І тут теж буде працювати, використовуватися формула Хартлі, але тепер уже ось в такому запису. ДП – ймовірність події. Чому? Ну, тому що, якщо у нас, по суті, для ймовірностних подій, для подій однієї ймовірності, одиниця на P – це і буде N, кількість можливих варіантів. Давайте розглянемо розуміння оцих ситуацій на прикладі. Наступний приклад. Наприклад, за навчальний рік студент отримав 100 оцінок. З них 60 відмінно, 25 добре, 10 задовільно, 5 незадовільно. Нам потрібно підрахувати кількість інформації в повідомленні про отримання кожної з оцінок. Причому, зверніть увагу, що відмінну оцінку і незадовільну оцінку студент отримує з різною ймовірністю. З більшою вирогідністю отримується відмінна оцінка, ніж незадовільна. Тому підрахуємо тепер кількість інформації в повідомленні про отримання конкретної оцінки. На початку ми підраховуємо ймовірності отримання оцінок. Так, ймовірність отримання відмінної оцінки. Як ймовірність підраховується? Підраховується наступним чином. За кількість відмінних оцінок поділити на загальну кількість оцінок. І тут ймовірність отримання відмінної оцінки 60%. 0,6. Ймовірність отримання оцінки добре. 25 оцінок добре. Всього 100 оцінок. 0,25. Ймовірність отримання незадовільної оцінки. Всього отримано 5 незадовільних оцінок. Із 100 5 із 100 – це означає, що ймовірність отримання такої оцінки – 0,05%. А тепер кількість інформації, що надає подія про отримання п'ятірки відмінної оцінки. Формула Хартлі. Логарифм двійковий від одиниця ділити на ймовірність отримання п'ятірки. Зверніть увагу, що подія про те,
що студент отримав відмінну оцінку, що інформація про цю подію вже буде не ціла кількість біт, а 0,737 приблизно, якщо ви підрахуєте логарифм віковий. Для обчислення кількості інформації, що надає нам подія про отримання незадовільної оцінки, знову ж таки формула Хартлі, логарифм двійковий, одиниця ділити на ймовірність отримання незадовільної оцінки, 4,322 тисячних біта. Одиниця виміру інформації біт в ймовірнісному підході не обов'язково тільки ціла кількість цих біт. Вимір інформації в бітах – дійсне число. Дійсне число. Зверніть увагу, і це як висновок, що кількість інформації в повідомленні, конкретному повідомленні, а ми розглядаємо зараз випадок конкретних, окремих ситуацій. Нам потрібно конкретно підрахувати кількість інформації в отриманні п'ятірки чи незадовільної оцінки. Так от, кількість інформації в повідомленні залежить від імовірності події. Чим менша імовірність, тим більше інформації потребує реалізація цієї події. Ще раз. Чим менша імовірність того, що подія відбудеться, тим більше інформації несе в себе повідомлення про реалізацію цієї події. Реалізацію цієї події. Таким чином, якщо ми маємо ситуацію, коли події відбуваються з різною ймовірністю, і для отримання кількості інформації про здійснення конкретної події, ми будемо знову ж таки застосовувати формулу Хартлі, але тепер обов'язково з врахуванням ймовірності того, що подія відбувається. Для загального випадку, а саме для обчислення кількості інформації, коли стани системи розрізняються за ймовірністю їх реалізації, використовується формула Шеннона. В чому тут справа? Якщо система характеризується N станами, кожен стан має свою ймовірність прояву реалізації, то кількість інформації, яка міститься в системі, визначається за формулою Шеннона. Це вже сума от таких добутків. Ймовірність події на логарифм двійковий від цієї ймовірності. Ну, по суті, це комбінація, суперпозиція формул Хартлі, якщо так дуже-дуже сказати примітивно, так. І таким чином ми маємо тут суму. Ми суму маємо N складових. Ще раз кажу, кожна складова цієї суми характеризує внесок від реалізації певної і тої події, і того стану системи. В цій формулі Шеннона I – це кількість інформації, що ми отримали, коли виконується якась подія, реалізується якийсь стан системи. Причому будь-який, не обов'язково конкретний. Конкретний стан – дивись попередній слайд, дивись попередню формулу. N – кількість можливих подій, можливих станів.
P з індексом I – це ймовірність ітої події. Ну, ймовірність, безумовно, це значення менше одиниці, це якась частка одиниці. Да, між іншим, оцей знак мінус в формулі Шенона не означає, що кількість інформації – від'ємна величина. Ні. Ймовірність, як я нагадав вам, менше одиниці, ну, але ж більше нуля. Тому логарифм двійковий – це буде величина від'ємна. Від'ємна. Згадайте, будь ласка, курс математики. Тому додаток ймовірності на логарифм, а логарифм значення логарифм двійковий, і під логарифмом вже значення ймовірності від більше нуля менше одиниці від'ємної. Тоді вся сума буде додатня. Вся сума буде додатня. Давайте розглянемо приклад, щоб було, може, більш зрозуміло. І так, ще раз, ми маємо систему, маємо кілька станів системи, n станів, і кожен стан системи реалізується з різною ймовірністю. От є такий, коли будете вивчати вже більш детально теорію інформації, коли ви будете вивчати от саме формулу Шенона і так далі, то є такий класичний приклад. Наприклад, ми маємо несиметричну чотирьохгранну пірамідку. Ну, різні грані. Там, різна їх може, як різні грані з точки зору по площі, там може центр цієї піраміди, вона несиметрична і так далі. І коли ми цю пірамідку кидаємо, то з різною ймовірністю вона, ми отримуємо, ну, відповідну грань. І так, чотири грані, наприклад, вони всі мають різний колір, і кожний колір випадає з різною ймовірністю. Ну, перша грань з ймовірністю 1/2, потім друга грань з ймовірністю 1/4, третя грань з ймовірністю 1/8, і четверта грань теж з ймовірністю 1/8. За формулою Шенона, кількість інформації після реалізації події, ну, один раз підкинули і отримали якийсь результат. Так ось, коли от ми результат отримали, то це означає, що для цього результата оцінка, інформаційна оцінка реалізації цієї події, цієї результата, от підраховуємо за формулою Шенона. 1/2 на логарифм двійковий, 1/2, 1/4 на логарифм двійковий, 1/8 на логарифм двійковий, 1/8, підрахували і отримали 1,75 біта. Біта. Так, одна з реалізацій, можливо, 4 реалізації. От коли ми отримали будь-яку, то для це потребується, це оцінюється в 1,75 біт. Якщо ми маємо симетричну пірамідку, однорідна, випадання кожної грані з одної і тієї ж ймовірності відбувається. Чи першої, чи другої, якщо ймовірність одна і та ж. То тоді формула Шенона теж працює, але тепер буде що? Чотири складових, одна ймовірність – це буде 1/4. Для кожної грані ймовірність випадання 1/4, то тоді буде 4 складових, 1/4 на логарифм двійковий 1/4, плюс 1/4 на логарифм двійковий 1/4, і так далі, 4 складових. Підрахуйте, будь ласка, це буде логарифм двійковий від 4, 2 біти. А це вже є формула Хартлі. Формула Шенона у випадку, коли події рівноймовірні, перетворюється у формулу Хартлі. Таким чином, як коротке резюме, є два підходи щодо виміру інформації. Об'ємний, коли символ оцінюється в один біт,
І тоді інформація про, наприклад, текст символів залежить від потужності цього тексту. Ми можемо підрахувати, так? Всі символи в тексті з однаковою ймовірністю можлива реалізація. І далі ймовірностний підхід для виміру інформації. Один біт інформації визначається як інформація, про повідомлення, що зменшує невизначеність вдвічі. Якщо із N повідомлень будь-як всі виконуються, всі реалізуються з однаковою ймовірністю, працює формула Хартлі. Ну, ось приклад, останній приклад. Якщо ми маємо систему, котра має N станів, можливо, N реалізацій різної ймовірності, то буде працювати і використовується для для обчислення кількості інформації формула Шенона. Так, ну, зробимо маленьку паузу і потім з вами продовжимо. Пан Віктор почав працювати в університеті у 70-х роках минулого століття. Я туди, коли прибув, в вересні 1974 року, то у нас було просто декілька аналогових обчислювальних машин і дві машини «Промінь» випускали в Києві, одна машина на «Ірі», яку більш використовували для наукових розрахунків. Кожен студент спілкувався з машиною безпосередньо. Продовжуємо нашу лекцію, і друга частина буде присвячена більш глибокому розумінню поняття інформації. Нагадаю вам першу лекцію, де я дав вам кілька визначень інформації. Ну, наприклад, одне з визначень, що інформація – це зміст сигналу. Потім під час лекції, першої лекції, ми з вами розглянули, що інформація фіксується у вигляді сигналів, наприклад, символів. Так? І вже якщо застосовувати об'ємний підхід до виміру інформації, то от той символ, що фіксує інформацію, наприклад, двійковий розряд, біт, то і є одиниця виміру інформації. Але по суті, якщо ми кажемо про фіксацію інформації, то це вже має інше визначення. Це дані. Тому давайте розглянемо тепер, розшифруємо більш глибоко, що ж таке інформація і вже в зв'язок з іншими визначеннями. Так ось, розглянемо, що ж таке дані. Бо саме дані – це те, що фіксується в пам'яті комп'ютера, це
це те, що виконується обробку комп'ютером з подальшою розшифровкою, з подальшим роз'ясненням тлумачень. Дані – це зареєстровані спостереження, які зберігаються для подальшої обробки, зберігаються в зафіксованому вигляді. Наприклад, символи, символи алфавіту, або у вигляді кодів в пам'яті ЕО. Якщо далі будуть ці дані використовуватись для зменшення невизначеності, тоді вони перетворюються в інформацію. Знову ж таки, шановні студенти, нагадаю вам одне з визначень інформації, що інформація – це те, що забезпечує нам зменшення невизначеності. І якщо перейдемо до матеріалів сьогоднішньої лекції, то ймовірносний підхід для виміру інформації саме пов'язаний з тим, що біт визначається як кількість інформації, що зменшує невизначеність вдвічі. Таким чином, що ж таке інформація? Інформація – це роз'яснення, тлумачення фактів, представлення, просвіта. Якщо дані використані якимось чином, розтлумачені, роз'яснені і зменшують невизначеність, то це вже є інформація. Наприклад, якщо записати цифри, що визначають, ну, кілька номерів телефонів, запись, фіксація цих номерів у вигляді цифр – це дані. Бо, глядячи на ці цифри, ми не можемо нічого роз'яснити, що вони означають, навіщо вони означають. Якщо ж до цих записів додати назви відповідних організацій, кому належать ці номери телефони, так, чи прізвища, кого цей телефон, то тоді ми вже отримуємо інформацію. І цю інформацію можна використовувати за призначенням. Ми можемо зателефонувати саме в цю організацію чи саме цій особі. Далі. Ще одне визначення. Знання. Знання – та то інформація, навички, що добуті досвідом чи освітою. Це вже теоретичне або практичне розуміння предмету. Знання ґрунтуються на даних. Безумовно, знання ґрунтуються на даних. Але представляють результат вже якоїсь розумової діяльності людини, якогось узагальнення інформації, узагальнений досвід і так далі. І вже на вершині, так скажемо, піраміди оцього ланцюжка дані інформації, знання, визначається мудрість. А мудрість – це вже вміння володіти знанням. Це вже використання досвіду. Це вже можливість, здатність вживати ці знання для планування, для передбачення і таке інше. Ми, і це часто в літературі, ви зможете знайти, представимо оцей ланцюжок у вигляді піраміди. Data, information, knowledge, wisdom. В основі піраміди – дані. Якщо виконується інтерпретація даних, то
інформація, якщо ця інформація оброблюється для отримання нової інформації, нових висновків, знання і вже використання знань для аналізу, для передбачення, для моделювання чогось нового, це мудрість. Отут дуже гарні короткі роз'яснення, я вам ще підскажу. Дані. Know nothing. Ми знаємо, але не знаємо для чого. Ми бачимо, знаємо дані, наприклад, зафіксовані у вигляді сигналів. Але нічого ці сигнали нам не говорять про зміст. Інформація. Know what. Ми знаємо, що. Що це таке? Ми знаємо, що, наприклад, ці зафіксовані сигнали стосуються температури повітря. Якщо це запис, якесь число. Знання. Know-how. Ми знаємо, як. Ми знаємо, як застосовувати інформацію. Ми знаємо інтерпретацію. Ми знаємо, для чого. Наприклад, ми виконуємо якісь дії, арифметичні операції, реалізуємо якийсь алгоритм, що виконує обробку інформації і отримуємо нові знання, нову інформацію. І wisdom, той вищий рівень, know why. Ми знаємо, які висновки зробити з цих знань. Ми знаємо, що будемо далі. Ми зможемо прогнозувати. Ми зможемо будувати щось нове. Кілька роз'яснень. Ще кілька прикладів роз'яснень. Ще раз роз'ясню, в чому ж сутність, в чому розрізняються між собою дані, наступний рівень інформація, наступний рівень знання. Так, те, що в базисі, основа, зафіксовані сигнали, дані. Наприклад, якщо ми подивимось в пам'ять, комп'ютерну пам'ять, і знайдемо, побачимо там, наприклад, зміст байту пам'яті, то ми тільки ось так побачимо сукупність 0-1. І ця сукупність нічого нам не може сказати. В чому, до чого воно, оці 0-1, що це таке? Це тільки дані, це тільки зафіксований сигнал, дані. Ще приклад. Що означає цифра 5? Причому ми можемо по-різному цю 5 записати. Ми можемо записати в арабській системі 5, чи римське 5, чи 5 крапок, і так далі, і так далі. Число 5, це є деяка абстракція. Це тільки є символ, що ми щось позначаємо цим символом, але він нічого поки що за собою не закріплює, не втілює. Так? От цей символ, він не надає ніякої інформації. Це дані. А якщо я під символом буду мати якийсь зміст, наприклад, візьмемо те ж саме число 5. Якщо 5 це означає температуру повітря, 5 градусів, чи це означає вагу 5 кілограмів, це вже буде для нас інформація. Дані, що інтерпретуються,
дані, що вже разом із тлумаченням, із змістом, сутність цих даних, оце є інформація. Information, we know what. What is it? Знання, know-how. От коли ми виконуємо вже обробку, інтерпретацію інформації, ну, виконуємо якісь висновки з кількома фактами, створюємо якісь співвідношення між даними, між інформацією. Якщо ми вирішуємо якісь задачі, реалізуємо алгоритм, чи маємо якісь навички. Ну, наприклад, ми додаємо два числа, або знаходимо корінь квадратний, там, чи рівняння розв'язуємо, так, чи виконуємо обробку даних. То от коли ми отримуємо результат вже дій над інформацією, то це буде нова інформація для нас. Ми отримуємо знання. Так, уже результат обробки, результат аналізу, результат роботи алгоритму. Оце вже знання. Знання про в межах предметної області якісь нові. Нові знання, що отримали в результаті вирішення задачі і таке інше. Мудрість. Know why. Ну, це вже розуміння. Розуміння. Що відбудеться? Що відбудеться? Це ми зможемо, базуючись на знаннях, на досвіді, своєму там попередньому досвіді, іншому досвіді, вже прогнозувати, а що відбудеться, якщо якісь впливи, якісь нові фактори з'являться, ми зможемо робити висновки на майбутнє і таке інше. Ми можемо прогнозувати. Да. Це не що інше, як знати і розуміти, що відбудеться, якщо виконується якийсь новий вплив. Ну, на сьогодні я покажу вам наступний слайд. На сьогодні за допомогою інформаційних систем, технологій, комп'ютерної техніки, так скажемо, програмної інженерії, виконуються, я вже на початку пояснив, обробка даних, фіксація даних, інтерпретація даних, збереження і так далі. Коли дані за допомогою наших інформаційних технологій, комп'ютерної техніки вже наділяються змістом контексту, то теж отримуємо інформацію, маємо інформацію. Ця інформація, знову ж таки, за допомогою наших інформаційних технологій, комп'ютерна техніка, алгоритмів, програм, реалізуються, інтерпретуються, вирішуються задачі для отримання нових знання. Ці знання є спеціальні системи, є і науки, ви теж будете вивчати системи обробки знань, бази знань. Все це, от саме ця частина піраміди, вона на сьогодні автоматизована, вона на сьогодні реалізується за допомогою сучасних інформаційних технологій. А вже голова піраміди, топ,
віздрям. Робляться тільки перші кроки системи штучного інтелекту, вони набувають розповсюдження, але це тільки перші кроки. Оця верхушка, вершина. Тут здатна працювати лише людина, лише фахівець. Створювати нове, прогнозувати, аналізувати, рухати все вперед тільки людина. Може, це і дуже добре, хоча темпи розвитку цивілізації такі, що можливості штучного інтелекту, розробки, вони наближають технічні засоби, інформаційні технології, от все вище і вище по цій піраміді. Якщо зробити от такий аналог в комп'ютерній інженерії, то дані вивчаються, наука, представлення даних і так далі, це бази даних. Ви будете теж вивчати такі курси, ви будете розробляти відповідні системи і так далі. Це системи обробки, управління, створення баз даних. Інформація. Ну, ми вже теж згадували. Інформаційні системи. Ваш фах майбутній, ви фахівці, будете, і це мета, з розбудови, з опрацювання, з використання інформаційних систем. Знання теж науки є, що вивчають, як створювати бази знань. Це теорія алгоритмів у вас буде, це і онтології, і таке інше. Ну і мудрість поки що, а може і дай Боже, щоб і не була реалізована технічно, а це тільки, так скажемо, основна цінність, основне надбання, основне багатство людини. Таким чином, шановні студенти, от я вам, друга половина нашої лекції, вже зробив більш глибоке тлумачення поняття інформації. Тепер в подальшому ми будемо використовувати і ви будете вивчати для різних дисциплін в різних галузях, як саме працювати от з цими складовими дані, інформація, знання. І свою мудрість напрацьовуйте її, накопичуйте її, використовуйте мудрість науковців, використовуйте мудрість викладачів, мудрість людства для того, щоб створювати нові знання на користь людству. Ще раз. Окремі, більш детальне вивчення буде в подальшому у вас під час навчання в університеті. Так? Але, будь ласка, щоб далі теж ви розуміли, що на рівні комп'ютерної техніки, на рівні пам'яті, там, процесора і так далі, виконується робота з даними. Коли ви алгоритми реалізуєте, написали програму, вже запрограмували якесь завдання, вирішуєте задачу, то ті дані з комп'ютерної пам'яті, виконується їх обробка в програмі для отримання
нових знань, нових результатів. І ці результати, що ви отримали в результаті, що ви отримали після виконання програми, або там в числовому вигляді, або в графічному, або якийсь відеофайл чи аудіофайл, то тоді ви вже, як людина, так, вже аналізуєте, прогнозуєте, застосовуєте, пропонуєте використання, розвиваєте щось нове, додаєте щось нове. Ну, на цьому сьогодні лекцію ми закінчимо. Будь ласка, тепер переходимо до нашого розділу запитання ваші, відповіді. Буду відповідати на ваші питання. Будь ласка, будь ласка.